Друзі, українські винахідники довірили мені представляти свою розробку, яку зараз дуже потребують наші солдати. Це комплект суперзахисту купол, суперзахисту від тепловізорів. Будь ласка, подивіться цей ролик, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Останній місяць ми разом з фондом Олени Масоріної передавали на лінію фронту хлопцям за свої кошти, скільки можливо цих комплектів. Вони їх дуже-дуже просять, дуже потребують. Вони реально рятують життя. Але, на жаль, наші можливості закінчуються. Будь ласка, хто хоче доєднатись до цього проєкту. Ця річ дозволяє нам виконувати наші бойові завдання з більш великою ефективністю. При цьому ми залишаємось непоміченими, і воно нам рятує життя. Ми розробили наш купол спільно з розвідниками України. І перші взірці вже пройшли успішне випробування на фронті і з успіхом захищають наших воїнів.